Педагоги, юристи та історики готуються до урочистого балу. Сукні на захід спеціально шили на замовлення. Аби костюми відповідали 19 сторіччю, відтворювали їх винятково за фотокартками. Та епоха називається ампір. Це перше десятиліття 19 віку, 1805-1815 рік. Це наполеонська мода. Шили именно по лекалам 19 века. А особенности, конечно, есть. Современный концертный или, скажем, танцевальный фраг – это все-таки современный. Кадриль, вальс, полька, мазурка, лендлер – найпопулярніші танці 19-го сторіччя. Викладачка англійської Ірина Потоцька давно мріяла навчитися танцювати, як герої її улюбленого історичного фільму. Однажды я увидела екранізацію романа Джейн Остін, де на балу 19 века танцювали один из английских контрдансов. Я совершенно влюбилась в эту музыку и в настроение танцев, его дух, возможность общаться. Організатори зізнаються, такі танці далеко не всім до вподоби. К нам приходять люди, которым интересна класична музика, класична література, для которых там от поняття честь, достоинство, аристократизм, внутрішній, внешний, не последнє, так сказати, діло. Бал влаштували в одному з торговельних центрів міста, тож помилуватися вправністю танцівників могли усі охочі. Дуже красиво, дуже приємно. Настраивает на хорошее настроение новогоднее. Я просто проходил мимо и вот остановился. Но всегда это, ну, нравилось на это смотреть. Просто эстетически приятно. Я в этом ничего не понимаю, но завораживает. Мария Вяткина, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, 5 канал.